Наскільки успішні операції українських військових деморалізують ворожу армію? І скільки ще росіяни готові вмирати за ідеї божевільного диктатора? Про все це поговоримо з Олександром Шульгою, соціологом і керівником центру ІКАР. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Є дані п'ятої хвилі моніторингу російського суспільства. Наскільки сталою є позиція росіян щодо війни в Україні? І які за останні півроку найпомітніші зміни? Ну, найпомітніші зміни – тенденції, які фіксуються з дослідження в дослідження. І лише посилюється розвіртуалізація цієї війни для росіян. Тобто прихід її все більше і більше сімей, вже її проникнення в буденність росіян. Це не війна в телевізорі, це основна тенденція, яку ми фіксуємо за різними показниками. Це і кількість людей, які мають близьких, знайомих, друзів, там, колег, сусідів, які вже призвані були спочатку повномасштабного вторгнення. Це відсоток з тих, у кого є такі люди, хто каже, що в них вже встигли загинути. Тобто це стало зростання. Це і інші показники, які демонструють нам, що почали війну, однак самі не хочуть ні брати участь. Ну, наприклад, з останнього, це якщо взяти найсвіжіше з п'ятої хвилі, це ініціатива, яка була дуже швиденько так встряпана в Госдумі і підписана Путіним, це прирівнювання електронних повісток до звичайних паперових. Так от, більшість росіян, 58%, не підтримує це прирівнювання. Тобто, загальний реєстр хай буде військовозобов'язаних, однак прирівнювання електронної до паперової вони не підтримують. Так само, як не підтримують стало, не підтримують другу хвилю так званої часткової мобілізації, коли одномоментно там сотні тисяч людей були призвані. До речі, як ми бачимо, в Кремлі це розуміють, і тому ми не, попри всю скруту на фронті, вони цього не роблять. Тобто одномоментну другу хвилю часткової мобілізації. Тобто вони не підтримують те, що стосується їх, вони не хочуть вмирати, але який відсоток населення РФ підтримує дії Кремля щодо самої війни в Україні? Ну, більшість, там, під 60%, коли ми питали, чи б треба було починати цю так звану СВО, тобто війну проти України повномасштабну, вони отримали, відповіли, що так. Однак ми б все ж таки зосереджувалися не на цих формальних відповідях. Ну, може, респондент боявся, да? Може, він боявся, що там його перевіряє ФСБ таким чином. А якщо він скаже, що неправильно, то може отримати строк. Більше тут важливо, наскільки вони от дійсно не підтримують такі кроки, як часткова мобілізація, наступна хвиля. Наскільки вони не підтримують от такі кроки, як прирівняння електронних повісток до паперових. Ну, якщо ти патріот, якщо ти за Росію і треба розчавити цю Україну, то яка ж різниця тобі? Що та паперова, що електронна? Ні, не підтримують. Так само велика кількість людей, це минула хвиля, відповіли, що в них знайомі і родичі, і друзі виїхали від мобілізації. Кожен четвертий росіянин має когось, ну, не обов'язково там з родичів чи друзів, але має, знає когось, хто так само і зробив після першої хвилі мобілізації. Але тут треба нам розділяти дуже сильно підтримка війни, взагалі підтримка або не підтримка, з точки зору морального, етичного мотиву, що це загарбницька, несправедлива, безглузда, жорстока війна, або що ця війна може мене вже захопити особисто, мене вже будуть траншеї відправляти. І от саме на цьому мотиві ґрунтується зміна ставлення до війни. Особистісний, а не моральний мотив. І виходячи з цього, який відсоток росіян, який підтримує закінчення війни? Оцей відсоток, він дуже сталий. Він, до речі, туди потрапляється така розірвана свідомість росіян. Вони підтримують і початок війни, і його швидке закінчення. 69, це мінімум було за ці 5 хвиль, а зараз це 73% виступають за те, щоб хоч завтра закінчилася ця війна.
56% загалом впевнені, що і війна чогось досягла, тому це для них, знаєте, такий компроміс, давайте вже завершувати. Тому ця розірваність свідомості, вона лише посилюється з посилення входження війни до буденності росіян, перехід, ну, власне, вже грюкіт в їхні двері, що наступний вже будеш ти. Це якийсь суспільний біполярка, мені нагадує такий діагноз їхні відповіді. А з ким, на думку росіян, воює їх армія в Україні? Це, ну, красивий термін запропонував Тімоті Снайдер, він називав це шизофашизм. В Верховній Раді там проголосували, що це расизм. Дійсно, ця розірвана свідомість, уживання в одній свідомості двох фактів або трьох фактів, які протирічать один одному, це дійсно такий феномен соціальної психології, і ми його дійсно фіксуємо. Те ж саме відповідь на ваше питання. Коли ми запитали росіян, з ким на вашу думку, в першу чергу воюють російські війська, то зараз це 46%, що в першу чергу це українська армія, яка підтримується західними країнами, а 43%, що вони там вже воюють безпосередньо з військами НАТО. Тобто пропаганда вже НАТО працює. Вже, так. А так. Чи ставите таке питання, чи шукають вони альтернативу взагалі, розглядають Путіну? Ми ставили питання, якби не було Путіна в бюлетенях, це не в цій хвилі, а позаминулі, за кого ви проголосували, і бюлетень. Так от 55% відповіли, що не знають, а 15% відповіли, що не брали участь в голосуванні. Тобто 70%, а ще там кілька відсотків відповіли, щоб зіпсували бюлетень. Тобто майже 3/4 росіян на питання, за кого б голосували без Путіна в бюлетень, яку б галочку поставили, не знають або відмовляються відповідати. Інші там копошаться в 2-3-4%, ну це конформність, там Мішустін, бо він прем'єр, там Медведєв, бо він колись був, там кілька відсотків у Пригожина, бо він з кожного утюга в них віщає. Тому дійсно за ці роки абсолютна зачищеність політичного поля, навіть того Навального вже і не чутно. Я вас зрозуміла. Дякую вам за вашу розповідь і за те, що в ранковий час до нас доєдналися. Це був Олександр Шульга, соціолог, керівник центру ІКАР.